Вітаю вас в ефірі програма Джанглус Studio. Сьогодні у нас в гостях відомий український ембієнт-бандурист, винахідник, викладач Іван Ткаленко. Селям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум селям. Як настрій? Фантастичний. Фантасмогоричний. Розкажіть про вашу бандуру, в чому її особливості, як ви її вдосконалили? Я винайшов свою систему звукопідсилення, і тепер ця бандура дозволяє виконувати музику будь-яких жанрів, дозволяє виконувати музику на будь-яких концертних і студійних майданчиках і просто спрощує життя бандуристові для передачі своїх творчих задумів. Її використовують і в джазовій музиці, в рок-музиці, в народній, в авторській музиці. Я її використовую і для рок-концертів, і для акустичної музики, для класичної, і також для електронної, зокрема для ембієнту, для своїх ембієнтових проєктів, зокрема. Ця система конкретно, яка стоїть в моїй бандурі, і яку я поєдную з комп'ютером, вона саме в тому полягає, в цій зв'язці бандури і комп'ютера. Зв'язка полягає в тому, що звук з бандури обробляється комп'ютером, і ми чуємо вже оброблений цей звук. Це окрема професія, окремі роки життя. Поєднати це, вивчити і комп'ютер, і це все устаткування – це окремий музичний інструмент.
Що стало поштовхом для об'єднання електронної музики і народного інструменту? Поштовхом, напевно, стало, як завжди, якесь звучання, те, яке музикант носить в голові, і бажання його реалізувати назовні. Всі свої звуки, які я видобуваю з бандури, які я виношу назовні, це те, що я спочатку почув в голові, і потім якимось програмним чином, шляхом оцих дротів і рухання мишки вивів назовні на Божий світ. Тобто вони спочатку народились в голові, а потім реалізувалися програмно в реальному світі. А багато у вас послідовників? Послідовників небагато, але вони хороші і перспективні. Взагалі бандуристів не так багато по всьому світу, тому інструмент досить молодий, ринок дуже молодий, бандуристи всі дуже молоді. Фактично ми зараз робимо тільки перші несмілі кроки, я маю на увазі як інструмент. Якщо скрипка, вона має століття історії фортепіано, над історією, над конструкцією, над репертуаром трудились найкращі люди світу, найкращі голови світу, Бетховен, Моцарт, найкращі інженери. І це в багатьох країнах світу. То в бандурі все тільки зараз зароджується. І з одного боку це досить сумно, тому що ми дуже обмежені і в репертуарі, і в інструментарії, і в сприйнятті бандури як самі, так і сприйняття людей. З іншого боку, ми творимо історію цього інструменту, і це приємно. Ви одночасно займаєтесь купою напрямків. Це і концертування, і навчання, і ваш Бандура Хаб проєкт, який містить в собі 4 напрямки. Так? Як ви це все встигаєте, як ви це все об'єднуєте? Як?
Я думаю, найперше, тому що воно крутиться все одно навколо однієї теми бандури, і вона і скрізь все переплітається. Тобто викладання переплітається із спілкуванням, концертування переплітається із придумуванням музики. Тому цей світ бандурний і широкий, і тісний одночасно. Дійсно, Бандура Хаб – це один із проєктів, яким я займаюся. Він має 4 напрями. Основна його діяльність – це освітня. Інші діяльності – це майстерня вправних бандуристів як ремонтна організація, Бандура Education як навчальна платформа. Ми даємо уроки, гри на бандурі навчаємо. І експериментальна майстерня, де ми, власне, експериментуємо з новими звукознімачами, з новими стійками до бандури, з новими комп'ютерними якимись знахідками. Завдяки тому, що мені вдалося зібрати спільноту таких якихось однодумців, це вдається досягати якихось результатів, тих, яких би я не зміг досягнути, або коли я був сам. Наприклад, бандура вона має зараз на сьогоднішній час якусь там 15-ту реінкарнацію. Я, починаючи з 2000 року, вже зробив перші звукознімачі, і за цей час вони все вдосконалюються. То зараз це набагато вищий рівень, ніж той, коли я був сам. І, звичайно, що тут рятує дуже інтернет. Все, що зараз є в мене в бандурі, все або куплено в Америці, або виписані якісь деталі окремі, або технології. Тобто цього українського там немає нічого. І, звісно, інтернет як демократичне середовище, воно рятує, в тому числі бандуру.
Розкажіть про свій найцікавіший проєкт. Проекти на кожному етапі життя всі цікаві, і в якийсь період життя я можу точити якусь алюмінієву планочку цілодобово. У мене є товариш-композитор, який придумав один із знакових творів для нашої країни. Це товариша звати Тарас Петрененко, і пісню він придумав «Господи, помилуй нас». І він мені розповів, як він її написав. Вона йому просто приснилася, і він встав вночі і записав на ноти. В мене була така сама ситуація. Я не міг придумати педаль для електричної бандури. Я настільки туди занурився, я настільки ходив, про це думав. Я ніяк не міг вирахувати кут оберту потенціометра. Не на 320 градусів, а на 360 мені треба було. Що мені приснилося, ця педаль, і я й приїхав на базу, висверлив так, як треба, і вона запрацювала, і працює і досі. На той час це був для мене величезний прорив, величезний успіх, і я, коли просверлив ці два отвори, я був король світу. Іншим викликом, коли я запланував зробити, наприклад, симфонічну музику, абсолютно не маючи ніякої уяви, як це робиться, і будучи рокером по своїй суті і по освіті. Так само було купа сумнівів, і зрештою мені це вдалося, і мені подобається і досі ця музика, яку я робив для оркестру.
Іване, дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нас в гості. Подарували такий чудовий, релаксовий настрій всім нам. Я дуже сподіваюся, що альбомів буде набагато більше такої музики. Ура! Я підтримую. Ура! З вами була програма Джангло Студіо. Залишайтесь телеканалом АТР, слухайте якісну музику.